Тетяна Головач рік змушена жити у сина, адже її квартира була зруйнована вщент. В будинку на вулиці Франка, 43, де мешкала жінка, вибухнув побутовий газ. Сталося це торік, 28 січня. Пані Тетяна розповідає, платіжки за комунальні послуги все одно отримує. Платіжки нам надходять за теплову енергію, от, допустим, 24 гривні – це абонплата. Точно так же водоканал присилає свою абонплату. Точно так же присилає там горсвіт до півтора года. Это 18 місяців, приблизно по 200 гривень. Ну, можете посчитати. Пані Тетяна каже, отримують нарахування і за утримання будинку. Втім, роботою комунальників не задоволені. Стоять три гаража. Они, два из них не принадлежат вообще нашим жильцам. Установлена детская игровая площадка для всех домов. Здесь постоянно играют дети. Ну, это хорошо, конечно, но оно нам начисляется как бы как наша придомовая территория, которую место для людей нам считывает, но убирать. Так би вони ці міста не убирають. Генеральна директорка керуючої компанії «Місто для людей», яка обслуговує будинок, Людмила Ісмайлова пояснює, з нарахувань здійснюють поточні ремонти в будинку. На жаль, у нас немає других коштів, крім сплати комірних самих мешканців. І тому що, якщо вони не будуть сплачувати, то ми не зможемо виконувати роботи на будинку. За послуги на обслуговування у нас є прямий договор, і вони сплачують 3,81 з квадратного метру. На поточний ремонт вони сплачують всього 0,52 копійки за квадратний метр. Жителька будинку Любов Скорик каже, нараховують їм і плату за газ, хоча труба газогону відрізана від постачання. І писали, і дзвонили, і просили, ну, ось і нині там. Газу немає. Ну, короче, квартира трещит по швам. Сейчас только за транспортировку приходят. Сказали, если не будем оплачивать транспортировку, потом, когда будут подводить к дому газу, будем оплачивать полностью подключение. Начальниця управління зовнішніх комунікацій «Запоріжгазу» Наталя Гринь запевняє, для мешканців, чиї квартири постраждали внаслідок вибуху газу, були припинені нарахування з січня минулого року. Їх повернуть після відновлення будинку. Що стосується квартир в цьому будинку, яких не зачепила вибухова хвиля, але вони залишаються відключеними інвентарною заглушкою нашою. В таких квартирах ми продовжимо нарахування, тому що це відбувається згідно розділу 6 Кодексу газорозподільних систем. У разі припинення розподілу газу, нарахування за доставку газу продовжується, окрім розривання договору на розподіл. Нагадаємо, торік, 28 січня, у житловому будинку по вулиці Франка, 43, стався вибух побутового газу. Наразі 13 квартир та 2 нежитлових приміщень відновлюють. Ремонтні роботи планують завершити до кінця 2024 року. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.